Бажаючих стати Дніпровським водним патрульним було багато, адже конфліктних людей на воді менше, ніж на суші. Сформовані 42 осіб, 4 взводи будуть цілодобово патрулювати акваторію Дніпра у межах міста та при необхідності області. Останнім часом ніхто не боровся на воді з браконьєрами, з правопорушниками, з тими там мажорами, які на дорогих катерах в п'яному вигляді рисачать і створюють небезпеку для життя і для здоров'я. Тепер є такі хлопці, які будуть давати відсіч таким речам. Побоюватися правоохоронців варто водіям нетверезим або без документів на власність. Тим, у кого немає рятувальних жилетів та кругів. Натомість є заборонені сітки та електровудки. Наразі ведуться перемовини з облдержадміністрацією про виділення місця під штрафплощадку. А перемовини з рибалками, кажуть патрульні, завжди успішні. Підходимо до рибаків. Вони вказують чітко пальцем, що такий-то громадянин на такій-то лодці ставить сітки кожен день, там-то ставить, тому що, вони кажуть, риби в Дніпрі немає, тому що вибивають її сітками. Чоловік, який займався цим всю життя, да, це бувші співробітники рибінспекції, вони є на даний момент. Ми совместно проводимо рейди по виявленню і по оформленню таких людей. Незаконного вилова. Уже на даний момент іменно нашим взводом були такі люди оформлені. Штрафи можуть бути як адміністративні, так і уголовні, в залежності від степені нанесеного ущербу. Дещо зв'язані руки у правоохоронців лише у випадках захоплення земель і незаконного будівництва на береговій території. Адже патрульні лише виписують рапорти, а розбираються із загарбниками вже відповідні установи. Ми не експерти, ми не можемо определити, допустимо, сроки действия этого договора, там, который заключен с благоустроем места або с держводнаглядом. Вот, поэтому на даний момент ми поки вчимося, вчимо людей, відповідно. Допомагатимуть патрулюванні правоохоронцям два автомобілі Renault Duster з підвищеною прохідністю та три катери. Два вже на воді, третій досі в ремонті. Адже при їх передачі виявилося два з них із пробитим днищем, а у третього в двигуні пісок. Ремонт взяло на себе Міністерство внутрішніх справ, а зловмисників шукають. Питання ж про нові та більш швидкі ще не стоїть. Старий кінь борозни не портить, абсолютно нормальні катера, поки що я не бачу потреби. Ну, можливо, буде потреба там один-два в майбутньому більш безпрохідні катера для того, щоб можна було доганяти правопорушників, але поки що, ну, як ви бачите, на Дніпрі спокійно у нас. Анастасія Фесюра, Сергій Толкач, новини 9 каналу.